Грошову допомогу на проживання від держави зможуть отримати внутрішньо переміщені особи, які через війну Росії проти України були змушені покинути свої домівки. Сума відшкодувань на кожну дитину чи людину з інвалідністю становить 3 тисячі гривень, а також 2 тисячі гривень для працездатних категорій громадян. Щоб оформити таку допомогу, потрібно дочекатися змін до застосунку Дія. Там буде можливість і підтягнути довідку внутрішньо переміщеної особи, і подати заявку на грошові кошти. Наразі всі, хто це зробить до 14 квітня, отримають допомогу з 1 березня включно. В подальшому, можливо, уряд продовжить цей термін, а якщо не продовжить, то всі, хто не встиг до 14 квітня, отримають таку допомогу з 1 квітня. Обов'язково в заяві потрібно зазначити ідентифікаційний код отримувача допомоги та рахунок у форматі IBAN. Якщо це буде рахунок у форматі IBAN, тобто це такий 27-значний рахуночок, який починається з букв UA, так і далі йдуть цифри, такий рахунок можна відкрити в будь-якому банку, який, в принципі, зараз ви вважаєте надійним. Для тих, хто не має змоги скористатися застосунком Дія, є можливість офлайн подати заяву та стати на облік внутрішньо переміщених осіб. В Ужгороді це можна зробити у департаменті соціальної політики за попереднім записом. Проте через велику кількість охочих зареєструватися, система працює з постійними збоями. Щоб зрозуміли наші глядачі, що до 24 числа в нас було 1700 внутрішньо переміщених осіб. Зараз тільки тих, хто вже або отримав статус внутрішньопереміщених осіб, або проживав на пунктах розміщення наших тимчасових, тобто якимось чином пройшов через систему, через органи місцевого самоврядування, їх більше 8 тисяч. Так, на жаль, що уряд активно працює на ходу, що ми активно працюємо. У нас встановлено графік з 8 до 8 за змінним графіком. Колеги виходили і в суботу, і в неділю попередні тижні працювати, але, на жаль, фізично ми не в змозі осягнути прямо вже сьогодні всю цю кількість людей. Тому просимо поставитися з розумінням. Ми вживаємо всіх заходів, щоб зробити максимально комфортним перебування в департаменті соціальної політики, але, на жаль, системи поки що працюють недосконало, і ми стараємося все це виправляти. Механізми обробки заяв та безпосередньо виплат на проживання наразі доопрацьовуються урядом. Відомо, що виплати будуть тривати увесь період дії воєнного стану, плюс один місяць після його завершення.